мільйонів тонн отрутних хімікатів. І це бомба. Ліцензію фірма має. Правильно, Анатолій Олександрович каже, тільки має київська. А в нас зараз вже сотні тонн забили всі склади і привозять тару з отрутних хімікатів. Повірте, щоб ви пішли, хто туди подивився, навіть привозять повні каністри. І це все складується на території льонозаводу. Заводу. Якщо, не дай Боже, грунтові води і піде в річку, а ми звідти будемо пити воду. Це вам на роздум'я, хай буде поганий голова адміністрації. Я вам сказав, щоб ви це знали і потім претензій не мали до районної державної адміністрації. Значить, дорогі друзі, коли... я кажу, що це треба припиняти негайно. З усієї України зводиться. А чому ви не припиняєте, Володимир Васильович? Чому ви не припиняєте? Я на території міста. На території міста, будьте ласка. Я мушу це сказати, я Анатолій Олександрович, що ви так, але я це питання не хотів зачіпати. Ви дав протокол попереднього погодження, раз, підписав. Ви друге прийняли рішення виконкому. Шановні депутати, шановні міські депутати, схаменіться, що ви робите? Згадайте ви мої слова. Ви прийняли рішення і дали дозвіл практично. Не робіть цього. Люди добрі. Його, понімайте, згадайте мої слова. Переробляти навряд його тут будуть. Його звезуть і кинуть там. Його ніхто не забере. Прийде час, ви повернетесь і згадаєте мої слова. Значить, дорогі. Значить, подивимося. А я ліквідую, вже не ліквідую. Так, стоп, Надя, слухайте мене уважно. Я в цьому залі є юристи. Давайте говорити категоріями, а не словами. До нас звернулася юридична особа, з якою ми підписали протокол про наміри. Погодили ми це з охоронним управлінням охорони навколишнього середовища, з екологічної інспекції. Вони виготовляють документи. Те, що вони завозять, вони заключили договор з іншою юридичною особою, з екосервісом. Ну я вас прошу, стоять каністри закручені, все зберігається в приміщенні. Хто буде вести повну з гербіцидами, вона коштує надзвичайно дорого. Але давайте так, сьогодні ми не маємо ніяких там туди впливу. Але я вам хочу сказати, не думайте, що я менший патріот Баранівки. Я буду відповідати за те, що там буде відбуватися. Ніхто там не дозволить їм нічого переробляти. Тому не треба зараз створювати ажіотаж на рівному місці. Нема ще поки ніяких підстав для цього. Ми туди виїжджали, дивилися. Все там сухо, все там складується. Анатолій Олександрович, ми вчора у вас з вами були на кладовищі. Ви бачите, що кругом у вас склади кучі. Давайте, шановні, будемо щось робити, щоб далі цього не допустити. Ви потім, ми сьогодні заспокоїмо людей, а завтра буде біда. Знаєте, Володимир Васильович, ми сьогодні вам з вами декларуємо, знаєте, зовсім другі підходи до роботи. Я хочу вам сказати, шановні мої виборці, як член колегії районної державної адміністрації, двом головам районної державної адміністрації написав лист з проханням включити питання, які будуть розглядатися на колегії районної державної адміністрації, питання відповідальності користувачів земельними ділянками. Чому ви не включаєте колегію? Чому ви не допомагаєте нам в тому випадку, коли ми вас кричимо? Допомагайте. Ваші служби це все роблять. Пахне? А коли шуки травити на городі, пахне чи ні? Я нічого не зроблю. То чому? Записаний силу.
от скажіть, ви збудоражили сьогодні людей. Зараз вийдуть, все, Баранівка, зона, тут уже жити не можна. Що робити далі? Міський голова винний в цьому чи ні? Значить, дорогі друзі, ми треба.